Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Про Бахмут поговоримо трохи пізніше предметніше. Тобто можемо констатувати, пане Олександре, що от, враховуючи те, що вони величезні втрати понесли, зокрема, під Авдіївкою, зараз певна активізація їхніх дій на Куп'янському і Бахмутському напрямку десь пов'язана із тим, щоб і інформаційно перебити Авдіївську операцію, скажімо так. І чи ви бачите в тому якусь іншу мету? Чи може ворог наш бути настільки потужним, щоб наступати, проводити наступальні певні операції одразу на кількох напрямках? Потужно, сильно і ефективно? На Куп'янсько-Лиманському напрямку активних наступальних дій зараз, таких активних, як в районі Авдіївки, ворог позбавлений можливості проводити. Тобто немає на сьогоднішній день якогось збільшення інтенсивності бойових дій на цьому напрямку. І, до речі, про це не йдеться, в принципі, і про це не говорить навіть генерал Сирський. Йде активізація і загострення на Бахмутському і частково на Лиманському напрямках. Куп'янський напрямок абсолютно наші сили втримали, відбили всі атаки, погодні умови дещо завадили ворогові. І я маю сказати, що Авдіївка допомагає, звичайно, цьому напрямку, але так само і вдалі дії в активній обороні наших підрозділів даються свої, ми бачимо, даються в знаки. Коли говорити про напрямок Бахмутський, ми і на минулому тижні, зокрема, також говорили про те, що українські війська за останній, принаймні, період часу значно просунулися, зокрема, за залізничну колію під Бахмутом. Йдеться про той відтинок фронту на південь від Андріївки. Якщо на півдні у нас все достатньо непогано, з чим пов'язана активізація ворога на півночі? Вони перекинули туди якісь додаткові угруповання? З якою метою, які цілі вони ставлять собі, зокрема, по іншу сторону флангу міста? Блокувати наше просування будь-яке і створювати для нас проблеми, аби ми утримували відповідні війська на цьому напрямку і позиції. Тобто якоїсь стратегічної великої мети немає. Вони ведуть там бойові дії з метою того, аби ми не вели наступальні дії. Ну, от, власне кажучи, все, що можна сказати про північний напрямок, я вам скажу, що це помітно було, що південний фланг, він дещо активніше просувався. От ви згадали Андріївку якраз, і це і Кліщіївка. А от райони півночі, північного флангу, там дещо було призупинено українське просування. Насправді, ворог там має певні укріплені позиції, і вони з них намагаються виходити, переходити в атаку. От, власне кажучи, це те, що спостерігається. Така ситуація була дещо і раніше. Час від часу вона загострюється. Іноді ворог має тактичні успіхи, тобто наші підрозділи можуть дещо, скажімо, на певних позиціях відходити вогневих, але потім їх повертали. Ну, це те, що вже фіксувалося і було раніше. Ну, от така ситуація, якогось, скажімо так, звичайно, розумієте, з точки зору активізації бойових дій, якби ворогові вдавалося просуватися в районі Білогорівки, наприклад, і якби в них були успіхи там, то розвиток цього плацдарму з північного флангу від Бахмуту, він би означав, що вони могли би йти на таке, ну, з'єднання, фактично, розумієте, утворювати, фактично, йти один одному назустріч і створювати проблеми на півоточення, оточення для нашого угруповання військ. Але цього на сьогоднішній день не відбувається.